Есть репки? Да, репы. Анютка в Португалии с Назарями. Идем на электричку. Идем, идем. 5 километров. Автобус не ходит, ничего не ходит. Едем на поезде до Синтры в сторону Лиссабона. Коштує квиток 13.70 з Лерії до... Да. Вот такой у нас поезд. Доїхали до Мисроку, крайня точка Європи. На автобусі 403. Коштує 8.70 на двоих. Вот так добралися до крайньої точки. Назарій заснув. Анютка перший раз, я тут вже другий раз. На крайній точці Європи, в Португалії, на мис Роко. Їхали, їхали і доїхали. Пролетіли 5 тисяч кілометрів. Но... А їхали сьогодні на поїзді, на електричці, на автобусі, ножка. Анютки страшно, вона на обриві. Да. Вона на краю Європи. Назарій проснувся, і от він коло океану. А то спить, спить. Колясці до океану. Да. У нас буде блог «Коляска до океану» з Назарія. От так воно по Португалії ходити. Куди хочеш? Португалія. Отакий у нас спуск. Хочемо спуститися до океану. Мис Року. Ми добрались до пляжу. Спускалися з того верху, а тепер знизу. З Назарчиком було важко. Скажи, що там, Назарь? Водичка? Спустилися, втомилися. І тут дуже добре. Вже просить їсти.
спустилися. Ам-ам. Куди йдеш? Зараз погуляти на класному пляжі. Подивитися, як там впереді. Добиратися сюди, в Сінтри, треба на автобусі. 304-му. Він сюди прямо ходить. І там від маяка трохи пройтися вправо. І тут цей пляж класний. Безстрашний Назарій! Безстрашний Назарчик бореться! Хто біжить до мене? Що ти робив? Я носу. Що носом? Носу. Впав пісок? А далі? Вам я це. Вертаємося з пляжа. Вже включили маяк. Йдемо на автобус, щоб поїхати в Сінтру з миса Року. Ми в Сінтрі. Назарчик просить конфету. У нас такий номер. Старовинний. Простий. Ну, нам головне поспати, так? Да?